Сьогодні у випуску про таке. Наші миротворці в Конго. Як діяти, коли на транспорт вчинили напад? Десантування та евакуація за допомогою адаптера М1. Збройні сили випробовують новітні засоби зв'язку. Українські миротворці в Конго вже п'ятий рік поспіль виконують спеціальні завдання під егідою сил місії ООН. На сьогоднішній день це найбільший вітчизняний миротворчий контингент, бійці якого проходять військову службу за 6 тисяч кілометрів від рідної землі. Більше того, саме в Конго зараз дислокується найбільша кількість іноземних контингентів, ніж будь-де на планеті. Завдання ж наших миротворців – одні з найскладніших. Сьогодні ситуація в Конго дещо стабілізувалася, проте незаконні збройні формування все ж продовжують турбувати місцеве населення. Саме тому бійці 18-го окремого вертолітного загону практично кожного дня проводять повітряне патрулювання, перевозять персонал ООН, цивільних та вантажі, транспортують важкопоранених. Серед вертолітників є й ті, хто вже бував в миротворчих операціях раніше і сьогодні передають свій досвід. Вони згадують перші миротворчі дні з різних гарячих точок світу. Тоже в Ліберії було, то скажем так, що теж першу ротацію теж зачистка, там теж території, там прикидували десантнику. Ми там неділю сиділи, потім ми їх забирали обратно, других міняли там в такому дусі. Тож продукти возили, топливо. В Іраку був 4-5 году, де я знаходився у взводі патрулювання. Патрулювали Іркут. Ближайші райони сопровождали колони американців, поляків, ті ж ЄСІДІСІ армію сопровождали. Сички були, ну, дуже мінімальні, ну, слава Богу, нас пронесло. Ми тут, звісно, найголовніше, щоб ми тут робимо мир, тим більше в Україні, так само треба його робити краще, ніж тут, бо там буде саме жити. На Чорноморському полігоні тривають навчання курсантів факультету розвідки та спецпризначення Одеської військової академії. Курсанти відпрацьовують висадку десанту з озброєнням із вертольота Мі-8 та евакуацію бойової групи з небезпечного району за допомогою комплекту бортового з'ємного обладнання «Адаптер М1». Сьогодні відпрацьовувалось десантування за допомогою адаптера, зависання над ґрунтом на висоті певні 2-3 метрів, коли транспортний засіб не може зробити наземну посадку. Також евакуація групи – один з таких важливих елементів для розвідувальних груп, які працюють в тилу противника, і визначений час їм треба максимально швидко уйти з небезпечної зони. Під час тренувань зроблено понад 150 спусків по десантних канатах та 30 підйомів евакуації розвідувальної групи. Також курсанти відпрацювали організацію оборони району висадки та інші тактичні завдання. В основному тактичний замисел цієї системи – це десантування на площадки, яка не дозволяє здійснювати посадку вертольоту. Тобто це може бути лісні масиви, де є невеличкі галявини, це може бути горнина місцевість, це може бути якісь та інженерні споруди в місті, дахи житлових будинків. Такі заняття вчать майбутніх офіцерів діяти в складі підрозділів, приймати виважені рішення в реальних бойових ситуаціях. До того ж, вони спонукають до фізичного гарту, адже попереду в курсантів нічні стрибки, а влітку – стрибки на воду. Тут курсанти відпрацьовують всі ті моменти, що будуть працювати надалі у військах, будуть навчати особовий склад. Також це буде тренування ще на військах, а коли всі попадуть в зону антитерористичної операції, можливо, що десь буде застосовані подібні способи десантування і евакуації. Офіцери високомобільних десантних військ повинні мати гарну фізичну підготовку, моральну стійкість та високий бойовий дух, вміти володіти будь-якою зброєю та військовою технікою. Згідно плану індивідуальної підготовки офіцерів в навчальному центрі ВДВ, проводились практичні стрільби з міномету. В такі лихі часи, як у нас, в даний момент не тільки чоловіки, але й жінки приймають безпосередню участь в проведенні терористичної операції. І так як ми проходимо службу в високомобільних десантних військах, я рахую на те, що потрібно іноді виконувати такі завдання.
Під чітким керівництвом інструкторів та офіцерів з бойовим досвідом кожна жінка спробувала себе в ролі командира розрахунку та навідника. За словами керівника занять, підготовка складалася з теоретичної та практичної частин. Спочатку вивчали загальну будову міномета, його технічні характеристики та типи боєприпасів. І лише після цього були допущені до виконання практичних стрільб. Заряд другий, міна осколкова зарядити. Жінки-військовослужбовці запевняють, тепер за потреби кожна з них зможе точно навести артилерійську систему та вразити ціль мінометним вогнем. Більше тисячі воїнів-резервістів протягом місяця відточували свої практичні навички у складі 61-ї окремої мотопіхотної бригади на полігоні в Гончарівському на Чернігівщині. Фінальним етапом підготовки стали тактичні бригадні навчання з бойовою стрільбою. З особовим складом бригади проводяться тактичні навчання з бойовою стрільбою. Відпрацьовується дуже багато питань для підготовки їх виконання бойових задач в зоні антитерористичної операції. На практичному етапі навчань підрозділи бригади відпрацювали враження противника в різних видах бою за підтримки артилерії та авіації. Практично будемо робити по заданим орієнтирам, будуть супротивники і будемо відражати напад. Все время учення, передвіження, далі бойові стрільби у нас вже були. Далі, зараз ми проходимо, виходить, тот період, когда вот перед отправкой в зону антитеррористической операции мы проходим на украинском языке злагодженість, тобто взаимодействие подразделений и, соответственно, бою, щоб вони взаємодействували, розуміли, що робити. За результатами навчання підрозділи бригади визнані спроможними виконувати бойові завдання за призначенням. На Харківщині відбулися практичні польові заняття з особовим складом підрозділів територіальної оборони. На навчальних місцях бійці відпрацьовували тактичні прийоми сучасного бою, орієнтування на місцевості, вивчали стрілецьку зброю та бойову техніку. У 2014 році я не знав, що таке автомат, як його тримати. Зараз, в принципі, я вмію користуватися будь-якою стрілецькою зброєю, яка є у нас на озброєнні. Нас всьому навчили. Нас постійно збирають на збори, ну, як актив групи збирається регулярно, ще майже кожної неділі на вихідні потренуватися. У звичайному житті вони студенти, пенсіонери, бізнесмени, банківські працівники. На тактичному полі рівні один одному бійці, які готові стати на захист батьківщини у разі необхідності. Кожен із них, прагнучи зберегти мир на рідній землі, добровільно прийшов до загону тероборони. Відчуття особистої відповідальності в разі небезпеки за країну, за місто, за все інше. Тому, а примусу тут ніякого немає, ніхто нікого не змушує, ніхто нікого не примусом сюди не зобов'язує прибути. Усвідомлюючи дієвість сил тероборони, які є важливим резервом і механізмом посилення боєздатності Збройних сил України та обороноздатності держави в цілому, керівництво Харківської області активно сприяє їхньому розвитку. Сформовано особовий склад загонів територіальної оборони у повному обсязі. Вони пройшли приписку до відповідних військових комісаріатів. Також зміцнено матеріально-технічну базу загонів територіальної оборони, в нас було придбано і виділено Міністерством оборони спеціальне обладнання, навчальна зброя, закуплене обмундирування, спорядження тощо. Як діяти, коли на транспорт, яким ви пересуваєтесь, вчинили напад? Це стало актуально з початком бойових дій на сході України. Саме тому у Житомирі для майбутніх медійників було організовано тренінг. Ініціатори – керівники Інституту філології та журналістики Житомирського держуніверситету та представники військового інституту імені Сергія Корольова. Такі навчання розраховані на 3 дні. Ця робота в зоні реальних бойових дій пов'язана, по-перше, із значним ризиком для життя. І це, в свою чергу, вимагає, щоб ті журналісти, які будуть працювати, можливо, там в зоні бойових дій, могли орієнтуватися чітко в обстановці. Ми побудували тренінг таким чином, що
Їм читають лекції журналісти, які були на лінії фронту, ті представники прес-служб наших підрозділів, військового інституту, люди, які мають бойовий досвід. Військовий журналіст – не лише надзвичайно цікава професія, але й нині вкрай необхідна, вважають учасники тренінгу. Взагалі вважаю, що це дуже потрібно не тільки журналістам, а взагалі, в принципі, людям. Але так як сьогодні ми приїхали на тренінг саме для військових журналістів, то от можна сказати для себе, я винесла дуже багато. Прийшла, тому що у нас зараз в країні таке твориться, і дуже важливо, щоб кожен людина знав, як себе вести в таких ситуаціях. Загалом, за один день посиленої теоретичної підготовки і два дні на полігоні студенти опанували основи тактичної медицини, евакуації поранених, інженерної справи та інших навичок, які необхідні в екстремальних умовах. На одному тренінгу організатори зупинятися не збираються та планують їх проводити щорічно. Дії взводу в бойовому розвідувальному дозорі відпрацювали курсанти Національної академії сухопутних військ у рамках польового вишколу у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки. Премудростів як таких немає, це вже писано кров'ю все, і просто кожен командир повинен в першу чергу вміти діяти і під час ведення розвідки, і розуміти, що це, і зрозуміло, це важливо під час виконання любого завдання. Серед курсантів чимало учасників АТО, які добре усвідомлюють важливість таких тренувань. Це заняття дозволяє нам не тільки вивчати нашу спеціальність як механізовані підрозділи, ми поглибляємося у вивчення тактики дій розвідувальних підрозділів, тактики дій спеціальних підрозділів також, тому що їх завдання можуть покладатися так і на наші, на механізовані підрозділи. Після виконання стандартних вправ настає черга несподіванок. Взвод отримує завдання знищити групу бойовиків і повернути викрадені ними важливі документи. Часу для виконання обмаль та й умовний противник налаштований рішуче. В кожного є свій сектор спостереження, сектор обстрілу. Звісно, ми маємо на озброєнні дими, умовні гранати, боєприпаси, тобто все буде максимально приближено до реальної обстановки. Утім, штурмова група діє швидко і професійно. Через кілька хвилин запеклого бою лігво бойовиків знищене, документи відбиті. Дуже важко штурмувати, коли оборона є підготовлена, ми наступали з ходу, було дуже мало часу на підготовку, але тим не менш ми справилися з завданням. Гарно діяли як основна група курсантів, які діяли у складі розвідувального дозору, так і група імітації противника. Я сподіваюся, що завдяки саме таким заняттям, якраз до випуску, до четвертого курсу, ми будемо мати добре підготовлених фахівців, які зможуть управляти своїм підрозділом в будь-яких видах бою. На Одещині молоде поповнення призову «Весна-2017» впевнено оволодіває основами військової справи. На Чорноморському полігоні навчального центру військової академії триває інтенсивне навчання строковиків на різних учбових місцях. Набрали багато молодих солдатів, 110 чоловік з різних міст України, з різних регіонів, цілеспрямованих. Такі військовослужбовці, які хочуть стремляться, бачать своє майбутнє іменно в службі, і тим паче, що прийшла деяка категорія людей, яка в подальшому після проходження військової служби має бажання поступити на навчання до військової академії міста Одеса. На практичних заняттях військовослужбовці строкової служби відпрацьовують нормативи з тактичної, вогневої, інженерної підготовки і тактичної медицини. Вишкіл молодих воїнів відбувається за участю досвідчених курсантів-інструкторів військової академії, які мають бойовий досвід. В загальному сьогодні заняття проходило з тактичної підготовки. Акцент ми робили на переміщенні малої групи в кількості 8 чоловік до міста і переміщення самої групи в місті. Тобто на сьогоднішній день це робили. Взагалі акцент робиться на всьому, стараємося побільше навчити, збільшити їх кругозір в пізнаннях тактики. Дуже поважаємо своїх командирів, адже вони пройшли нелегкий шлях, щоб досягти цих звань. Вони дійсно на це заслуговують. І ми це, звичайно, з усіма солдатами усвідомлюємо. І поважаємо це. Також значна увага приділяється заняттям з фізичної підготовки. Вони організовані з урахуванням індивідуального фізичного розвитку хлопців та включають в себе три етапи – адаптацію організму, помірні та інтенсивні навантаження. Навантаження та вправи з власним тілом потрібні, в принципі, кожній людині, а особливо військовослужбовцю, тому що це допомагає вправно і
ефективно володіти своїм ділом у тактичних та небезпечних ситуаціях. Вже наприкінці травня молоді воїни складатимуть присягу на вірність українському народові та продовжать службу у своїх підрозділах. 1-ші польоти на реактивних літаках Л-39 виконали курсанти льотного факультету Харківського національного університету повітряних сил. Це початок цьогорічної льотної практики на аеродромі навчально-авіаційної бригади Вишу. Довгоочікувані мрії передували навчання на тренажерах, курс наземної підготовки та здача комплексного іспиту. Тепер залежить все буде від них самих, від їхньої наполегливості. Інструктора також підготовлені, виконані всі методичні польоти, які були сплановані до початку льотної практики, і готові для навчання курсантів. У льотній книжці кожного курсанта вже є по 45 годин нальоту, які вони отримали під час минулорічної практики на легкомоторних літаках ХАС-30. Тепер перші льотні навички допомагають льотчикам швидше вивчити пілотажні якості реактивного літака. Враження дуже чудові. То, що очікувалось, то і отримав, як говориться. В общем, я задоволений, що вибрав професію льотчика, а саме те, що я зараз навчаюся на літаку Л-39. Дуже гарно, і так мені сподобалося. Льотна практика майбутніх офіцерів розрахована на 2 місяці. По її закінченню курсанти додадуть до своїх льотних книжок по 65 годин, з яких понад 20 годин вони проведуть у повітрі, виконуючи самостійні польоти. Всього ж за роки навчання в університеті курсанти отримують понад 230 годин практичного досвіду керування літаком. Курсанти-артилеристи Національної академії сухопутних військ тренуються на навчальних полях Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Ми виконували вогневе завдання у складі мінометної батареї. Я перебував на посаді старшого офіцера батареї, отримав команду з командно-спостережного пункту та передавав її на міномети. Особисто моє завдання – це керувати мінометною батареєю на вогневій позиції. Робота зі знищення цілей починається задовго до моменту ведення вогню. Спершу курсанти вчаться маскуватися і приховано перебувати в районі очікування. Ми зайняли район очікування. Курсанти, говорю, в готовності для зайняття командно-спостережних пунктів. Після того, як будуть розвідані цілі, подається команда командирам батареї на зайняття вогневих позицій і ураження цілі. Курсанти відпрацювали добре. Тут знаходиться у нас черговий міномет. Техніка знаходиться в самому районі очікування, він замаскований, як бачите, його не видно. Після отримання бойового завдання колона мінометної батареї висувається до вогневих позицій та командно-спостережного пункту. Тут курсанти повинні швидко і правильно перевести озброєння у похідне положення. Під час руху відпрацьовується чимало ввідних, зокрема і потрапляння у засідку ворожих диверсійних груп та евакуація поранених з місця бою. В пікшому складі мінометної батареї здійснювали марш в район вогневих позицій. В ході цього маршу на нас був здійснений напад противника з застосуванням хімічної зброї. В ході цієї операції у нас було 3 поранених. Слава Богу, що серйозних ушкоджень не було. Поранені були відведені в місця, там, де менше небезпеки, та погружені на броню. Далі розгортання на вогневих позиціях та підготовка до ведення вогню. Кожного разу у нас розрахунки змінюються. На минулих стрільбах відстрілялись всі майже на оцінку відмінно. Влучили в ціль з першого або з другого пострілу. Розрахунки змінюються для того, щоб кожен зміг себе спробувати на новій посаді. Викладачі зазначають, курсанти в полях викладаються наповну. Рівень знань на сьогоднішній день для них, як для курсантів другого курсу, я вважаю, що досить достатній. Тобто посаду командира взводу, можна сказати, що вони вже опанували, і в потрібний момент з нею справитися. Постріл! Першокурсники Житомирського військового інституту займаються за оновленою програмою. Курсанти мають обов'язково пройти загальновійськовий цикл підготовки. Практична складова навчання доведена до майже 70%. Зробили рішучі зміни у програмі підготовки з тим, щоб уже з першого курсу курсанти повністю володіли загальновійськовими питаннями, які потребуються в бою. І лише після цього ми починаємо рухатися далі,
щодо навчання їх як спеціалістів по вибраним спеціальностям. На полігоні поблизу Житомира курсанти вчаться надавати медичну допомогу, опановують стрільбу з автомата та кулемета, а також метання гранат. Дівчата тренуються на рівні з хлопцями. Звісно, страшно, тому що це вперше і тому що це бойова граната. Але дуже цікаво, я б ще й кидала ще. Важко, тому що це військовий заклад, але дуже цікаво і просто це виховує в тобі якісь професійні риси характеру, мужність. Одним з етапів підготовки курсантів є військовий біатлон. Це стрільба з автомата, поєднана з бігом. Хлопцям та дівчатам потрібно було подолати 3 кілометри та відстріляти з різних позицій. Дуже тяжко, бо дихання збивається і цей автомат хитається. І ще вітер плюс, теж автомат трохи зносить. Хочеться нести службу на рівні з хлопцями, щоб потім в подальшому, якщо прийдеться, захищати рідну країну. У студентів понад 20 харківських вишів, які навчаються на кафедрі військової підготовки, розпочалися комплексні практичні заняття. Цілий місяць в повному спорядженні та зі зброєю в руках, в окопах та на техніці студенти проведуть на полігоні факультету військової підготовки Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Зараз перший рік навчання, готуємо їх як солдата. І от цей місячний заняття, яке проводиться, я ще раз говорю, ежедневно, вони підчеркують, подводят итог вот того теоретического курса, который они получили во время обучения на кафедре. Настроение, будем так говорить, боевое, трудности встречаются для них, многое новое, но, как они сами говорят, хотят испытать себя, попробовать, на что они способны. Під час бойового вишколу студенти вправляються в бойовій, тактичній, військово-медичній та технічній підготовці. Практична складова передбачає також фізичну і психологічну готовність до виконання бойових завдань. Тому кожен майбутній офіцер обов'язково проходить психологічну смугу перешкод та обкатку танком. Перший день дуже важко пристосуватись до цього після цивільного життя, але я вважаю, що ця практика, вона дуже цікава, нам дуже подобається тут навчатись зараз. Я думаю, що у наступні дні практики буде вже легше з кожним днем. На тактичному полі та на смузі перешкод поруч із хлопцями представниці прекрасної статі спростовують стереотипи про дівочу слабкість. Ну, мені дуже подобалось. Я вважаю, що я пройшла цей путь і вважаю, що кожен із хлопців повинен це пройти. Наступні польові збори для старшокурсників, які раніше пройшли первинну підготовку, відбудуться в липні. Студенти проходитимуть бойовий вишкіл у ролі молодших командирів. У Житомирі відзначили другу річницю створення єдиного в Україні навчального центру високомобільних десантних військ. Досвід АТО змусив переглянути систему підготовки десантників, аби вивести її на сучасний рівень. До травня 2015 року підготовка військовослужбовців військово-мобільних десантних військ, майбутніх військовослужбовців, проводилася на 37-му загальновійськовому полігоні і в навчальних центрах сухопутних військ. Підготовка військовослужбовця-десантника потребує дуже досить таки специфічних підходів. Вона дуже унікальна за своїм змістом, вона дуже унікальна за своєю тривалістю і, перш за все, за змістом тренування занять. Тобто є певна специфіка між підготовкою військовослужбовців сухопутних військ і підготовкою військовослужбовців ВДВ. Незважаючи на те, що більшість десантників зараз виконує завдання саме на землі. Навчальний центр протягом 2 років навчив і випустив своїх лав більше 7 тисяч військовослужбовців-курсантів, які поповнили ряди славетних 5 бригад високомобільних десантних військ. З урахуванням власного та кращого закордонного досвіду в центрі відпрацювали нову систему підготовки майбутніх десантників. Досвідчені інструктори навчають вихованців не лише успішно воювати, але й виживати в екстремальних умовах. Наші сержанти-інструктори, в тому числі я, передають той досвід, набутий в зоні АТО, для того, щоб хлопці могли зрозуміти, що їх там чекає, і в складних ситуаціях прийняти правильне рішення і правильно себе повести, щоб вижити. У день другої річниці двері навчального центру відкрили для всіх охочих. Кращим військовослужбовцям вручили державні нагороди, відзнаки й грамоти. Місцеві авіатори влаштували шоу в небі.
А на землі десантники продемонстрували свої практичні навички з військовою технікою, гучною стріляниною та рукопашним боєм. У Збройних силах тривають порівняльні випробування засобів зв'язку для адекватного забезпечення сучасних потреб українського війська. Сьогодні ми маємо перший прецедент, коли низка провідних компаній пропонує Україні свою продукцію, а військові, враховуючи свій бойовий досвід, вибирає те найкраще, щоб забезпечити ефективне управління військами. Після тривалого відбору на фінішну пряму вийшли два іноземні виробники. «Асельсан – Туреччина і Елбіт – Ізраїль. Одна з вимог, яку Україна висуває до таких поставок – це передача технологій і організація спільного виробництва на території України». Комісію очолює заступник начальника генерального штабу Сергій Бесараб. До її складу залучені представники зацікавлених служб і самі виробники. Обом компаніям створили рівні умови. Їхні вироби одночасно проходять тестування за кількома основними показниками. Зручність у користуванні, простота інтерфейсу, вага, здатність протидіяти засобам радіоелектронної боротьби противника і здатність закривати інформацію перед радіорозвідкою противника. Випробування мають завершитися вже у першій декаді червня.